18 вересня під потяг на переїзді на межі мікрорайонів Богдана Хмельницького Мала Яблунівка потрапила юна смілянка. Як з'ясувалося потім, це Поліна Миколенко, учениця 9 класу Смілянської школи номер 7. Наразі дівчинка перебуває в реанімації Смілянської міської лікарні. Завідуючи травматологічного відділення, її стан окреслює як стабільно вкрай важкий. Роман Гетьман додає, свідомість у дівчинки відсутня, кома. На сьогоднішній день пацієнтка отримує все необхідне лікування. Я підтримую постійний контакт з нейрохірургом з Черкаси, який оперував Поліну. Ми прикладаємо масу зусиль, залучаємо спеціалістів з області для лікування цієї пацієнтки. Тяжкість стану обумовлена внутрішньомозковою гематомою, забоєм головного мозку, переломом склепіння черепа, забоєм лівої легені, субкапсулярним розривом лівої нирки, переломом вертлюгової впадини та сідничної кістки зліва без зміщення. В даному випадку переломи лікуються консервативно, операція не потрібна. А з приводу голови, органів грудної клітини та органів черевної порожнини не потрібно вести динамічний нагляд і, звісно, реабілітація. Зараз якісь прогнози робити недоречно. Надіємось і віримо в одужання пацієнтки, зазначає Роман Гетьман. Наразі оголошено збір коштів для лікування Поліни Миколенко. Всіх небайдужих просять допомогти фінансово. Кошти можна перерахувати на картку сестри Поліни Анастасії Миколенко за номером 5168 7554 3063 7856. А батькам ще раз нагадуємо про контроль за місцем перебування дітей у позаврочний час та роз'яснення дітям про всі правила безпеки і, зокрема, на залізниці.